Повернулися додому. До Івано-Франківська ЗАТО прибули бійці одноіменного батальйону патрульної служби поліції особливого призначення. Вони перебували в Маріуполі півтора місяці. Серед основних їхніх завдань були охорона громадського порядку, боротьба зі злочинністю та виявлення диверсійних груп. Зі слів командування загону, за час відрядження прикарпатські правоохоронці розкрили майже 200 фактів кримінальних злочинів. Крім цього, виявили та затримали 16 осіб, котрі перебували у розшуку, та одну причетну до незаконного обігу зброї та боєприпасів. Було 4 факти. Значить, за нашою інформацією надано там по казино, по масовому збуту, значить, кастетів вироблення і боєприпасів. Ну і 2 факти ще чекають підтвердження свого. А от щодо новачків, то їх у лавах батальйону Івано-Франківськ практично не залишилося. Окремі бійці були в АТО вже з десяток разів. Спецпризначенців нагородили подяками, преміями та кількаденним відпочинком. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.